Зараз паду, блін. Зараз як впаду, то буде дуже класний початок. Всім привіт, це канал Власник Ендуро, а мене звати Мар'ян. Хто зі мною не знайомий. Я буквально місяць тому придбав собі Watch 800 DS. А сьогодні мова не в загальному про мотоцикл, а іменно про приборну панель. Що вона з себе представляє, які плюси та мінуси та можливості пультів управління. Я, звісно, небагато не їздив до 600 кілометрів, але я вже готовий поділитися тим, що я випробував. Ну і то, в принципі, що знаю. Тому давайте перейдемо якраз. Ой, бляха, от і чуть не впав, про що я казав. Давайте перейдемо до приборної панелі, я покажу її можливості, ну і в принципі те, що я говорив. Let's go! Давайте трошки тут роздамо. Так, якась машина, акуратно. Першим ділом, все ж таки, щоб ви розуміли, тут є відеореєстратор, який записує 24/7, ну і перезаписує, в принципі, як автомобільний реєстратор. Там запихається карта пам'яті, яку я потім покажу. Вона запихається. Звісно, місце не з легкодоступних, але ну вже як є. І, відповідно, можна собі потім там переглянути, якщо будуть якісь екстрені ситуації тощо. І це дуже круто. Якщо не помиляюся, навіть у 900-ках іде вже ззаді відеореєстратор, що записує. Тут, на жаль, тільки спереді. Можливо, і добре. Хтось любить менше електроніки, то якраз 800-очка для вас. Про карту пам'яті. З лівої сторони, де в нас є коробка переключення передач, ось тут розміщена бокс якраз з картою пам'яті. Розкрутити оцей один болтик, ну і відповідно зняти ось цю заглушечку пластикову, то ви доберетесь до карти пам'яті. Нюанс тільки в тому, що сюди добратися трошечки непросто, але туди лазити, в принципі, часто і не потрібно. Можливо, і на добре. Ми зараз дійдемо до приборної панелі. Я, в свою чергу, коли мені, до прикладу, сьогодні треба було файл, тому що все ж таки сталася переді мною пригода, я просто витягнув карту пам'яті, прийшлося розкрутити цей один болтик, долізти, взяти карту пам'яті, взяти ось такий простенький картрідер і запхати телефон і скачати відповідно собі файл, який мені потрібно було. Фрагменти записуються по 1 хвилині. Якість відео я ще не дивився, ну в плані не дивився, яка там прописана якість відео, але номера читабельні, досить непогано записує. Якщо на комп'ютері, звісно, на 2К монітори відтворювати, то якість така собі. Але на телефоні якість дуже навіть добра. Для реєстратора це прям хватає з головою. Хоча я відтворював перший раз файл на комп'ютері, і мені здалося, що плакати хочеться, але на телефоні передивився, там набагато краще. І все читабельно. Тому я не розчарувався, коли переглянув все ж таки на телефоні. Давайте тепер вже перейдемо до приборної панелі, до пультів управління. Що тут взагалі можливо? І подивимося можливості пультів управління, кнопочок і так далі. Не повертаючи ключа запалення, подивимося, що у нас є на лівій стороні пультів управління. Значить, це у нас аварійка зверху. Ну, звісно, без запалення вона не працює. TSP, кнопочка виключати там, кнопочка в меню зайти і Enter. Ну і стрілочки, відповідно. Поворотнички, тик-тик. Дуже такий легесенький клік, відчутний, але на ходу можна його не відчути. І ось цей теж дуже такий легесенький клік. Мінус поворотників ось тут, що я вже говорив раніше, що, на жаль, немає тимчасового включання. Включив 3 рази, щоб воно тобі показало вправо або вліво, і само виключилось. Тут мусиш виключати кожен раз сам. Це мінус поворотничків. Сигнал також не працює. З тої сторони у нас ще кнопочка підігрів сидіння 3 режима і підігрів ручок 3 режима. Також можна включити дальній, відвівши кнопочку вверх, ну або назад повернути, і можна блимнути дальнім. По цій стороні все. Перейдемо на праву сторону. Права сторона водія, там де ручка газу. У нас виходить kill switch, це у нас режим on, відповідно зажавши, ми заводимо. Знизу у нас включаються габарити одним натиском. Зверху кнопка мод, це у нас режим спорт переключає, можна на ходу, неважливо. І також повертаємося до попереднього, тобто стокового варіанту. Зверху кнопочка ABS, її не дуже видно, тут у нас можна виключити заднє колесо, можна виключити переднє колесо зажавши, ну і відповідно виключити повністю 2 колеса. Ну або знову ж таки включити. В принципі, права сторона – все. Тепер давайте повертаємо ключ і покажу вам, як воно виглядає в цьому меню і можливості взагалі цього монітору. Ось так він запускається, трішечки довго. Ось таким чином виглядає у нас додаткове світло, яке ми можемо виключити одним натиском на правій стороні. І більше воно режимів немає. Тут я поставив ось такий захист лінз з AliExpress за 800 чи скільки там гривень. Просто на скотчик, отак воно там всередині кріпиться і все. Завжди у нас світяться денні ходові вогні, ну а фара вже засвічується, коли відповідно, по-моєму, заводиш.
фара засвічується, коли тільки заводиш. Відповідно, денні ходові вогні спереді і ззаді світять. Приборна панель та її можливості. Значить, ви можете побачити знизу кілометраж 587, мастило, ну, звісно, тухне, коли заведеш, нейтральна, тобто передача, бензин, рівень показника бензину, рівень температури, відповідно, оберти. Ну і тут швидкість показує. Зверху трекшн світиться, поки не заведеш, підніжка бокова, кілсвіч, що виключений, година і температура. Температура навколишнього середовища. Якщо ви хочете детальніше побачити інформацію, до прикладу, про нагрів і решту, середній розхід за там певний кілометраж, на пульті зажимаємо саме стрілочку вверх. Зажали. Після чого нам висвічується детальна інформація про вольтаж акумулятора, середня скорість за цей період пробігу. Правда, воно виключається через деякий час, через декілька секунд автоматично. Температура, відповідно, мотору, вже а не повітря. Середній розхід на цей кілометраж, час шляху. Час в шляху. Наскільки накачані колеса, скільки в баку, ну і вся, в принципі, інформація, яка там теж була, навіть швидкість тут зображена. Знову ж таки, зажавши цю кнопочку, декілька секунд воно відображається, можна навіть під час їзди. Пульти ось так підсвічуються, тут видно, що вони трошечки підсвічуються, ось так, якщо закрите. Це дуже зручно вночі. Аварійка можна нажати, і ось так відображається аварійка, і так пливуть гарно поворотнички. Коли дальні, ось там загорається лампочка. Можна включити, щоб воно завжди світило. Якщо дати вверх, завжди світить. Якщо нажати просто, то можна блимнути дальнім. Трекшн, звісно, потухне, коли вже поїдеш, по-іншому не буває. Давайте перейдемо до самого меню. Щоб перейти в меню, ми нажимаємо кнопочку End і заходимо в меню. Це, звісно, за оркостанську, але мало хто буде, напевне, англіш розуміти, тому, в тому числі і я, тому ми дивимося нещасній мови. Тут у нас є загальна детальна інформація, яку ми можемо, в принципі, бачити стрілочкою вверх. Це Enter, не забувайте, це у нас вернутися назад. Інформація на дисплеї. Тут можна собі повключати взагалі, що вам подобається на дисплеї. Ось це дисплей, який, по-моєму, не основний, а стрілочкою вверх. Ось, тут можна все побачити. Тут у нас з'являються коди помилок, якщо в це меню зайти. Ну, звісно, тут їх немає. І обслуговування. Тут пише, скільки довго наступне обслуговування. Відповідно, можна його скинути, коли вже дійде до обслуговування. Тобто перше обслуговування у нас на 1000 кілометрів. В принципі, це все меню на першій інформації. Тобто по інформації тут більше нічого немає. Йдемо далі. Що таке зброс пробіга? Заходимо сюди. Тут у нас є пробіг А, пробіг Б, який ми можемо включити собі, щоб відображалося, зажимаючи кнопочку стрілочку вверх під час руху. Стрілочку вверх можна зажимати під час руху і бачити середній розхід, бачити пробіг А, пробіг Б і скидати його собі кожен окремо. Це дуже зручно. Це у нас TPCM, це у нас колеса якраз таки. Тут можна виставити, подивитися, що підключено, і можна виставити одиниці вимірювання. Ну, відповідно, в мене в барах. Настройка блікера. Я, кстати, не знаю, що це таке настройка блікера. Тут я не розбирався. От що таке настройка блікера, чесно кажучи, не знаю. Йдемо далі. Треба кнопочку назад цикати, поки верхнє меню не перейдеш. Тоді вже можеш керувати стрілочкою. Ось це все. Тут у нас дзвінки. Можна переглянути контакти. Звісно, зараз телефон не підключений. Недавні дзвінки і, відповідно, імпорт контактів. Виходимо далі. Тут у нас, значить, є музика. Ми можемо підключити телефон і, відповідно, керувати в гарнітурі в навушниках, в шлемі, собі переключати музику та управляти повністю ось тут, а прям нікуди не заходячи, чи там не дістаючи телефон. Це також дуже зручно. Але мінус цієї штуки, який мені не сподобався. Під час руху, якщо ви вийдете з цього меню, то його закривати, в принципі, не маєте права, якщо ви його відкрили перед початком їзди. Кнопочка End, тобто Enter, перестає повністю працювати на ходу. І, відповідно, ви переключити музику не можете. На рахунок дзвінків, от тут я ще не знаю, тому що до мене під час руху не дзвонили, я не знаю, чи можна прийняти все ж таки дзвінок, але от переключити музику ви просто не можете. Відповідно, також зайти або нажати Enter, зайти в меню, ви також не можете під час руху, поки повністю не зупинитесь. Тому не подумайте, що у вас там щось поламалось, коли ви їдете і не можете нажати Enter або ж зайти в меню. Це, відповідно, такий захист під час руху. Тут у нас устройство. Тут прям Bluetooth шлема. Це прям Bluetooth шлема можна підключити. Я навіть сюди, чесно кажучи, не добирався. Прикольно. Тоді навіть ще круче. Тут можна прям Bluetooth шлема підключити. Прикольно. Тут мова, тут понятно. Виставляння кілометрів чи в милях. Час наставляти можна. Відповідно, яркість. І тут та версія ПО. Я, чесно кажучи, не знаю, яка то версія. І загальне скидання. В принципі, по приборній панелі тут більше нічого такого немає. Так, виходимо, давайте з приборної панелі. Значить, по підключенню до телефона. Щоб підключити до телефона цю приборну панель, необхідно нажати один раз стрілочку вверх. Після чого ми бачимо QR-код і всі дані для підключення. Тут у нас є аккаунт Watch, QR-коди, щоб завантажити додаток. На телефоні він виглядає ось так, Carbide Lite і Watch
Watch Global. Це два додатки, які ти можеш підключити до. Щоб підключити Watch Global, відповідно, необхідно створити в телефоні названня аккаунт. Це має бути назва Wi-Fi і відповідно роздати цей Wi-Fi. І щоб побачити пароль, який ти мусиш створити також до цього Wi-Fi, необхідно зажати стрілочку вниз. Появляється на екрані пароль, який необхідно ввести в паролі до Wi-Fi. То аккаунт – це назва Wi-Fi вашого, в айфонах це назва девайсу, щоб змінити, і в налаштуваннях основних. А пароль – це пароль, в принципі, до Wi-Fi. Тоді ви зможете підключити телефон до цього мотоцикла, відповідно, оновити прошивку, подивитися відеозапис і всі решта налаштування. Зараз, що я, в принципі, зараз зроблю. Так як в мене вже все тут є, я вже підключений до девайсу, включаю тільки Bluetooth і роздаю інтернет. Так, Bluetooth включив, інтернет роздав. Тут у нас появився Wi-Fi, але він ще не підключився. Давайте вийдемо в головне меню, навіть вийдемо. Тут зараз з'єднаємо, я вже з'єднював, зводжу. Відповідно, індикатор Bluetooth появився, коли з'єднався. І ми вже можемо, в Watch Global можемо зайти. От у мене тільки, з'єдналось, так? Все, ми тут вже на телефоні, після того, що ми зайшли в Watch Global, трішки почекали, ми вже на телефоні бачимо пробіг, бачимо всю інформацію, в принципі, звідси. Тріп історії, Bluetooth. Всі блютузи у нас все з'єднано. І тут камеру навіть можна якось переглянути, але у мене це чомусь з камерами не працює. Ми також можемо обновити мотоцикл, просто роздавши хоспот, з'єдналось і все. Ми вибираємо модель мотоцикла, підтверджуємо. Тут такий додаток трошки кривий. Шукаємо обновлення. Відповідно, нового оновлення немає, тому нема що обновляти. Тут, коли оновлення є, має появитися кнопочка «Update». Я не знаю, в моєму випадку зразу оновлений приїхав мотоцикл, тому тут нічого немає. Давайте подивимося по іншому додатку. Додаток з GPS і відтворення музики там і все решта. Він ще не законектився. А чому він ще не законектився? Бо треба з'єднатися з інтернетом, увімкнути. На жаль, тут не видно, кстати. Поки я роздаю, я не можу з'єднатися з цим. Треба, виходить, зараз перезапустимо. Включаємо. Роздачу інтернету не включаємо, включаємо тільки під'єднуємося. Чекаємо з'єднання. Ось відбулося з'єднання. Конектиться девайс з цим. Тут не потрібно роздавати інтернет, тут просто треба з'єднатися з Wi-Fi, який роздає сам мотоцикл. А в цьому додатку Watch Global треба роздати інтернет, щоб обновити девайс, щоб мотоцикл з'єднався з інтернетом телефона. Відповідно, в CartRide заходимо, тут можна включити навігацію, яка зразу відтворюється на екрані через деякий час. По логіці мала би відтворитись, кстати, нема чомусь. Щоб, відповідно, якщо ви навіть з'єдналися з девайсом, щоб вам зайти в GPS, вам необхідно нажати клавішу вверх, коли вже мотоцикл з'єднаний, і тоді ви бачите GPS на екрані. Мінус, що тут є якийсь власний GPS, ви відповідно не можете там зайти в Google, до прикладу, і просто собі вибрати. Просто банально не буде знаходити. Ось, тут ви собі можете пересувати, ставити мітку, там, до прикладу, Львів. Все, у вас є GPS. Якщо ви заблокуєте екран, вам буде ось таким чином показувати цю всю інформацію. Можете вийти і, відповідно, стрілочкою вверх знову вернутися, щоб подивитися цю всю інформацію. А якщо ви не блокуєте екран, але хочете бачити все на цьому, вам необхідно ось так зайти сюди, навігація, і заблокувати девайс. Сам девайс заблокувати все рівно не можна. То просто ви екран виключаєте таким чином, але девайс виключити не можна. Це мінус якраз таки навігації. Але якщо ви навіть заблокуєте, то в будь-якому випадку вам буде писати, що там через 5 кілометрів поверніть ліворуч. І можливо навіть говорити в гарнітурі, я це, чесно кажучи, ще не перевіряв. Я собі просто, щоб не паритись, поставив собі ось таке кріплення під навігацію. Тут я провів уже кабельок. Ось тут у мене вже кабельок є, але поки що я ще зняв навігацію, тому що це просто за велике кріплення. І поки мені кріплення їде, я навігацію зняв, CarPlay, вона буде покомфортніше, ніж це менюшечка. Але, в принципі, якщо вам таке подобається, то підійде. Я її поставив, мені трошечки здерло плівку, як ви можете бачити тут. Але екран, звісно, не задерло. У мене є ще захисна плівочка вдома, але я ще її, звісно, не ставив. Якщо ви не хочете купляти CarPlay, там, до прикладу, з AliExpress або ще якийсь, то вам, в принципі, піде. Ви будете знати, скільки їзди, коли на ближчий поворот, на кольцо, на якомусь з'їзді. Тут, в принципі, все видно. Але якщо ви хочете бачити, на жаль, прийдеться мати девайс розблокованим. Заблоковувати не можна. Просто отак можна виключити екран, нажавши на колодочку. Із можливостей цього додатку, що тут є, це кастомізація шпалер. Ти можеш включити шпалери, можеш включити шпалери зі свого телефона. Переключати тут, до прикладу, музику, Local List, я навіть не знаю, звідки той Local List береться, і Mirror Screen. Ти можеш почати трансляцію екрану, і вже таким чином ти собі можеш виводити екран тут. До прикладу, от Google зайшов, я собі заблокував, Mirror Screen, почати трансляцію. Тут ми бачимо карту, але вона буде ось така маленька, некомфортна. Заблокувавши екран, по-моєму, воно все рівно
з'єднання втрачає. Це мінус самого додатка, і, на жаль, тут ніяк. Як варіант, тільки користуватися штатною навігацією з цього додатка і тут вбивати собі GPS, там, до прикладу, до Львова. Якщо ти навіть заблокуєш, ти все рівно хоча б будеш бачити, скільки тобі їхати. Якщо ми звідси вийдемо, то відповідно ми знову бачити нічого тут не будемо. Нам необхідно буде під час руху, ми можемо включити цю клавішу, під час руху ми можемо подивитися інформацію, скільки нам ще їхати. А якщо зажавши, вийти і зажавши, можемо бачити тріп і всі решту інформації, яку ми могли бачити і раніше. Тут з додатком, з тим всім з'єднанням, обновленням розказав. Якщо включити підігрів ручок, то засвічується ось тут індикатор 3. Включити підігрів дупи, точніше, підігрів ручок ось тут засвічується також 3. І відповідно 3 рази, щоб виключити. Другий режим, перший режим і нема підігріву. Так само перший режим, точніше другий режим, перший режим і виключити. Тобто ззаду наперед, від найсильнішого до найслабшого. Напевне, я би підмітив з мінусів це, що неможливо виключити трекшн на ходу. Для когось мінус, для когось не мінус, але для мене це особисто є мінус. Тому по приборній панелі ось така інформація. Ви хочете користуватися цим додатком, відповідно, вам потрібно з'єднатися з Wi-Fi самого мотоцикла, перезапустити. Якщо ви з'єднались раніше, роздавали інтернет для Watch Global. Ну, Watch Global, по суті, тут нічого такого і немає. Це якраз пароль, який мені дало, і назву Wi-Fi, якщо ви на айфоні, то йдете в загальні, про пристрій, і тут міняєте назву пристрою на ту назву, яку вам пропонує. Якщо це на айфоні, на андроїді, ну, відповідно, по-іншому. Просто, напевно, в самому точці доступу можна зробити це. Включаємо. Це ж треба було просто вверх дати, щоб воно знайшло Wi-Fi, під'єдналось. І тут зразу з'явилася іконочка. Тепер, відповідно, воно все під'єднано. Все рівно в камеру не можу зайти реєстратора, не знаю, як в інших заходів, у мене не виходить камеру реєстратора зайти. Тому, відповідно, я використовую іншу схему. Коли я придбав мотоцикл, тут має бути індикатор реєстратора, але його немає, поки карта пам'яті не буде вставлена. Тоді, якщо він блимає, значить запис йде. Якщо він не блимає, відповідно, запису не йде, або карта пам'яті неправильна, ну, або її, в принципі, немає. Тому тут має бути індикатор біля ось цього, коли повернутий ключ, навіть не заведений, все рівно тут має бути індикатор, що блимає, що йде запис. Запис йде завжди від моменту повернення ключа запуском екрану. З основного, в принципі, все розказав. Зараз покажу, як працює індикатор, як воно записує, ну і вставку з реєстратора, наскільки якісне зображення. Також буде в кінці цього ролика. Тому давайте зараз розпакуємо набір штатних ключів, ось такий. Тут у нас є саме головне, це шестигранничок. Ну, я ще ось таку лопатку маю, тому що некомфортно карту пам'яті запихати туди. Розкручуємо ось тут болтик. Я якраз сьогодні скачував файл, бо мені необхідно було, і мені необхідно було туди добратися. Розкручуємо ось тут болтик. Я вже тут дуже багато раз розкручував, надіюсь, воно буде потім триматися. Бо я раніше купив дуже круту карту пам'яті, а виявляється, воно взагалі її не щитує. І має бути простенька, 10 класу, просто не супер якась крута там, а просто нормальна карта пам'яті. Все, і тут у нас за ось тим пластиком заховано саме основне. Роз'єм під карту пам'яті. Навіть не можу вам показати, але зараз якось спробую. Буквально ось сюди, де я запхав ключик, ось тут вставляється карта пам'яті. Щоб не їли акумулятор, я собі вивів кнопочку і, відповідно, CarPlay буду відключати тик одним нажиттям для зручності. Зараз вставляю карту пам'яті і покажу, як воно там буде світитися, коли йде запис при поверненні ключика. Не дуже зручно, звісно, що я не можу, до прикладу, під'єднатися до того додатку, щоб там скачати файл, щоб туди не лізти. Тому в моєму випадку я не можу. Можливо, в когось вийде, я не знаю, чому в мене не виходить до того додатку добратися. Тому приходиться витягувати карту пам'яті. Інколи це дуже рідко потрібно, але інколи потрібно. А я в своєму випадку якраз таки стали ситуації, які мені потрібно було скачати файл. Ну і скачав знову ж таки файл, щоб показати вам. Ось, карту пам'яті тут у нас іншим боком не вставиш. І пальцем ти його туди теж не заштовхаєш. Тому, відповідно, потрібно щось таке тонесеньке. Тонесеньке. І до повного звуку, коли карта пам'яті закрита. Щелчок такий. Всім знайомий. Відповідно, плотненько закриваємо резиновою гумочкою, щоб туди ніяк вода не потрапила. Тут у нас, кстати, основний, по-моєму, блок. Основні мозги ось тут справа встановлені. Тут блок стоїть Bosch 6-го покоління. Кому цікаво. Так, я кришечку вроді закрив. В принципі, все. Тепер закручуємо. Зверху тут у нас йде на двох таких пазиках гумочки, а знизу на один болтик. Оп, це щелкнулось. Закручуємо шестигранничком на зірочку. Хопс. Все, готово. Тепер всі ключі збираємо. Я собі з собою вожу
не під сидінням, тому що тут важко добратися, його треба взагалі розкручувати. А це можна просто ключом. Мінус з цього сидіння, звісно, приємне, файно. Але коли хочеться добратися, до прикладу, до акумулятора, необхідно брати шестигранник і 2 болтика також розкручувати. Ложечку сюди собі запихаю. Я таким чином, тут є така резинка, я собі таким чином зжимаю, тут і не тарабанило, і запихаю кофр. В кофрі йде обшивка. Я собі просто за обшивку відігнув, туди запхав, тримається. Пищовик, шлем, в принципі, тут все залазить. Тобто тут є обшивка, а тут обшивки немає. Тут аби кишенька якась не помішала, може хтось зробить, напишіть мені, був би дуже радий. Відповідно, коли ми поставили карту пам'яті, коли ми повертаємо ключ, і коли карта пам'яті стоїть, тут загоряється рек, що йде запис. Відповідно, файли перезаписуються по 1 хвилині, як я вже й казав. Якщо ви повертаєте ключ та виключаєте мопед, відповідно, ви повернули, заглушили повністю, ось я відійшов. І «Проведи мене додому» називається, чи як у BMW, чи у кого там. Через деякий час тухне габарит. Ось так. Так що ось так воно все виглядає. Якщо коротко підсумуємо все, що я показав. Із мінусів. Трекшн не виключається на ходу. Кнопочку Enter відрубає також на ходу. Можливо, дзвінки прийняти можна, але музику переключити на приборній панелі під час руху ти не можеш. Ти можеш зупинитися, тоді вже переключати. Також GPS по додатку. Блокуєш телефон. Мінус. Не виводиться зображення. Показує, звісно, куди направлення їхати, але в загальному, я би сказав, це мінус. Тому і я, в принципі, придбав собі CarPlay. Він в мене вже стояв і тут продер дірочку. Тільки приїде нормальне кріплення, я встановлю його зверху, щоб він мені був. Кнопочкою просто тик, включив собі. Ну, відповідно, він засвітився, акумулятор не жре, коли приїхав, типу, щоб акумулятор просто не споживало взагалі. По цьому все сказав, а без на рахунок на ходу я не пробував. Знаю, що тільки на ходу режими переключаються. Ну, але теоретично їх взагалі я поки що не відчував. На 600 кілометрів, що я приїхав, я не відчував, що режим якось дає жорстчу реакцію ручки дроселя. По-моєму, ні. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте лайкосиком, підпишитесь на цей канал. Задавайте свої питання в коментарях. Я буду знати, про що вам цікаво побачити відео, про що вам цікаво почути. Можливо, побачите в наступних відеороликах, які я роблю, по суті, ради тих своїх 3 підписників. Ну і так. Почило. Так що мотоцик, то від мене жопа десь брудна така, йома, вже замастив. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Ну, блін, який ж він класний. От вихлоп, не знаю, чи не даремно я потратив 500 євро. Мотоцикл поки що мене радує. Хоча свої мінуси в нього також є, як і на кожному, мабуть, мотоциклі. Ставте лайк.